До сільської ради Плотичі від Білецької громади, до якої входиться село, привезли продукти на Великдень для малозабезпечених сімей, пенсіонерів, одиноких та людей з інвалідністю. Таких жителів у Плотичі 29. Продуктові набори для них формують фахівець соціальної роботи Білецької сільської ради Зоя Пелешок та соціальна працівниця Оксана Тарас. Це є пасочка, це є кружельці колбаски, це є рулетик, значить, щоб було щось святкове, солоденьке до столику. Зараз ми ще почекаємо, що мають нам підвести, значить, до подарункових наборів. Це буде олія і, по-моєму, ще щось печиво. Продуктові набори планують розвести до кінця дня. Це черга до відділення пошти. Люди приходять оплатити за комунальні послуги і отримати пенсію. Добрий день. Хто крайній? Я крайній. 84-річний Ярослав Хорош каже, прийшов заплатити за комунальні послуги. Правильно, я дотримуюсь карантину, тому що сам не хочу хворіти, а тим більше когось. 476 гривень маєте платити за газ. В масці, тому що карантин зараз, і не тільки я, а всі в масках ходять. А прийшов платити за телефон, за світло, за газ. 681 гривня. Ви гривні не маєте? Дві маю. Давайте дві. Всі в масках. Всі тримають відстань, на коридорі по одному чоловіку заходять в приміщення. Приймаю людей в рукавичках, в масках, маємо дезінфікуючі засоби, такі для кожного, такі, щоб обробляти стіл. Виконувач обов'язків старости села Плотича Євгеній Грицишин каже, більшість магазинів та підприємств, які є у селі, працюють і під час карантину. Є 6 магазинів, 5 продуктових, які працюють тільки так само в обмеженому часі, відповідно, всі повинні в масках заходити, по одному-двох чоловіка. Крім того, в нас ще є будівельний магазин, але він закритий в зв'язку з тим, що коронавірус. Є в нас кубасний цех, який працює, бо мусить виробляти продукцію. У фельдшерсько-акушерському пункті працює фельдшер Яна Шульга. Розповідає, що у селі проживає 400 людей, 12 із них нещодавно перебували на самоізоляції. Це особи, які повернулися із-за кордону. Вони вже пройшли двотижневий термін. От всі вони були під спостереженням сімейного лікаря. Ми з ними особисто зв'язувались по телефону. На даний момент лабораторно підтверджених випадків інфікування осіб, що проживають на території Плотичі, на коронавірус не виявлено. Бо ми маємо десь засоби для прибирання, для дезінфекції різних видів. От маємо в достатній кількості маски, одноразові, є респіратори, рукавички є у нас в достатній кількості, костюм, бахіли, щитки. Також ми маємо бактерицидну лампу, щодня користуємося, двічі на день. Жителька Плотичі Софія Кузьма розповідає, що у селі під час карантину люди намагаються не виходити без потреби за межі своїх господарств і не контактувати з односельцями. Місце не їжджу, ніде не їжджу, тільки то, що десь колись до магазину піду. А чи до когось до себе пускаєте? Якби ніхто до сусідів, ніхто не йде. Як говоримо, то понай на далекі віддалі. Ось сусідкою там чистою. Трохи зле, слухайте, бо мені виділили дочці громада 2000 на лікування в банк. Я просила, щоб так дали гроші. Вони кажуть, що неможливо. Виробляй рахунок. Почала виробляти ті документи і не докінчила, бо вже почався карантин. Жінка каже, якщо й виходить до магазину чи до поштового відділення, то у масці. Має дві куплених, а одну пошила сама. Я її призбирала тут. Вона зложена в четверо. Скоренько я її вшила, я знаю. Взяла таку мала нову простень, таку вузеньку, знаєте. Я виперу, погладжу, туди йду до магазину. О, такого вона мені аж туди йде. Леонід Бобилюк живе у Плотичі, а працює у Тернополі. Каже, зараз у відпустці порядкує біля дому. Карантин, всі вдома. Є родина, допомагає робити ремонт. Всі сидимо, нікуди не виходимо. Але якщо змінилося в селі? Змінилося дуже багато, тому що нема людей. От, практично рух бачимо тільки в магазин і до місця роботи там є кобасний цех, в лікарню йдуть на роботу. От, а так людей немає. Нікого, тишина, дотримується тої дистанції. Хтось говорить до брами, то навіть не підходимо. До нас ніхто не приїде.
і Пасху святити ми не підемо, тому що ми уважно слухаємо новини і бачимо, що робиться в світі. Всі мають свячену воду, освятять собі вдома. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.